Виробництво модифікованого бітуму в потоці. Установка USB-3. Бітум традиційно використовується в дорожньому будівництві як зв'язуючий компонент асфальтобетонної суміші. До певного моменту він добре виконував свою функцію. Але на тлі зростання інтенсивності руху транспортних засобів та навантажень на вісь автомобілів, а також сезонних коливань температури, виявилося, що асфальтобетонні покриття швидко руйнуються, а дороги вимагають дорогого ремонту. Цю проблему вдалося вирішити за рахунок поєднання дорожніх бітумів зі спеціальними добавками, які дозволяють отримати в'яжуче з необхідними властивостями. Модифіковані бітуми забезпечують дорожнім покриттям довговічність, знижують інтенсивність утворення тріщин, вибоїн завдяки більш високій еластичності, є стійкими до високих і низьких температур, а також сприяють формуванню рівної та гладкої поверхні покриття. Для модифікації бітумів компанією Globcore виробляються установки циклічної та безперервної дії. У першому випадку модифікований бітум виробляється циклами, що складаються з кількох послідовних операцій. У другому випадку технологічні операції виконуються одночасно, що дозволяє одержувати модифікований бітум у потоці. У цьому відео ми розглянемо нове обладнання безперервної дії на прикладі установки USB-3. Ця установка виконує модифікацію бітумів будь-якими полімерними добавками у формі порошку, гранул або рідини з продуктивністю 12 метрів кубічних на годину. Технологія модифікації Globcore, що реалізована в установці USB-3, також допускає використання в якості добавок гумової крихти, сірки або поліфосфорної кислоти. Установка USB-3 змонтована всередині просторової рамної конструкції, розміри якої дозволяють перевозити обладнання у стандартному 20-футовому контейнері. А сама рамна конструкція має підвищену жорсткість, тому установка швидко монтується та демонтується в польових умовах при зміні дислокації асфальтобетонного заводу. Процес модифікації бітуму розпочинається з завантаження полімеру в бункер. Це робиться оператором вручну або за допомогою тельферного пристрою. Після цього оператор задає на панелі управління відсотковий вміст добавок у бітумі та запускає установку, яка далі працює в автоматичному режимі. Бітум, нагрітий до температури 160-190 градусів Цельсія, подається в проміжну ємність, куди також за допомогою конвеєра надходить полімер. Якщо рецептурою передбачено введення в бітум пластифікатора та адгезійної добавки, то вони дозуються в бітум до його подачі в проміжну ємність. У ємності працює високошвидкісна турбіна-мішалка, яка попередньо змішує полімер та бітум. Отримана суміш подається на колоїдний млин, фрези якого мають спеціальний профіль, що дозволяє остаточно перетирати, різати та гомогенізувати полімеровмісний бітум, після чого готовий продукт надходить в ємність на зберігання або транспортування. Таким чином, для виробництва модифікованого бітуму достатньо всього одного проходу через млин. При цьому якість в'яжучого, одержаного на установці безперервної дії USB-3, не поступається якості в'яжучих, одержаних на установках циклічної дії. Але при цьому установка USB-3 є більш надійною в експлуатації за рахунок меншої кількості мішалок та млинів, проста в обслуговуванні за рахунок автоматизації процесу модифікації та менш матеріаломістка. Робота установок USB-3 дозволяє налагодити виробництво якісного модифікованого бітуму та отримання більших об'ємів асфальтобетонних сумішей. Дороги, побудовані на основі таких сумішей, служать у 2-3 рази довше, ніж дороги на сумішах із звичайним бітумом. А які ще добавки ви хотіли б використати для модифікації бітуму за допомогою такої установки? Залишайте свої варіанти в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globcore.com.